ось ця воронка, і від неї, дивіться, іде ось взрив. Перші машини, які були поруч, зразу, але ще там все пошкоджено, і потім пішла волна на весь будинок. Все повибивало людям вікна, все просто фасад. Тобто це і там, навіть туди дійшло, а на крайні вікна вибиті. Все поруч машина.